переходячи дорогу, зніми навушники. Такі нагадування з'явилися біля пішохідних переходів у середмісті Івано-Франківська. Їх намалювали поліцейські. Все для того, щоб нагадати пішоходам про безпеку на дорозі. Візьми дитину за руку, сховай телефон, подивися ліворуч та праворуч. Всі ці написи поліцейські наносять фарбою за допомогою трафарету. Кажуть, правила дорожнього руху повинні знати не лише водії, а й пішоходи. Хоча останні нерідко про це забувають. Особливо молодь це стосується. Взагалі вони не виходять з гаджетів. Як йшли, так і йдуть. Сподіваючись на те, що кожен водій там, і інший учасник дорожнього руху їздить чи ходить по правилах, чітко по правилах. Дуже сподіваємося, що такою акцією ми привернемо увагу, в першу чергу вона спрямована на пішоходів, і сподіваємося, що буде у нас менше дорожньо-транспортних пригод. Окремі перехожі таку акцію вітають. Мовляв, нагадування про власну безпеку зайвим не буває. Я думаю, що це важливе нагадування і потрібно брати, бо діти дуже непередбачувані, можуть вибігти на дорогу. Так, я вважаю, що ця акція достатньо вагома. Зазвичай без телефону, без навушників. Я вважаю, що це заважає і відволікає від, враховуючи, що це є дорожній рух. Тут це є небезпечна зона. На цій зоні може ставатися всяке, тому я вважаю, що це є правильним і доцільним переходити без телефону і без навушників. Такі акції відбулися у різних містах України. Апелювати до свідомості громадян поліцейські вирішили через сумну статистику ДТП, які стаються саме з вини пішоходів. На територію обслуговуємо працівниками патрульної поліції з вини пішоходів, які переходили дорогу не в встановленому місці, відбулось 18 дорожньо-транспортних пригод. Одна особа загинула, 17 отримали травми. Втім, акція поліції сподобалася не всім. У соцмережі начальник управління комунальної політики Мирослав Федорків вказав на те, що несанкціоновані написи на тротуарах є порушенням правил благоустрою міста Івано-Франківська та повинні бути усунуті протягом найближчого часу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.